Мене звати Юрген Мюллер. Я режисер театру Люфура Дель Баус та один з творців цього колективу. Я почав працювати з Фурою у 1982-му. І після 15 років режисури, гри та створювання перформансів, я обрав для себе шлях режисера. Я більше не граю. Зараз Фура – це група, що складається з 6 режисерів. Six directors. Ми завжди працюємо із різними речами. Ми мультидисциплінарні. Танцюємо, граємо, займаємося акробатикою. Ми використовуємо елементи з малювання. В нас немає, як ви називаєте, цензури, що зробило б неможливим показувати це або це. Ми робимо все, що нам подобається. І ми використовуємо всього потрошку, з усіх стилів мистецтва. Спочатку люди боялись приходити дивитись на наші перформанси. Потім ми стали дійсно популярними. Це трапилось після того, як ми відкрили Олімпійські ігри у 92-му. Це стало модним для адвокатів, сучасних людей, ходити на фуру. Але взагалі фура притягує людей, які люблять особливо музику. Тому що на наших шоу музика – це дуже-дуже важливий елемент, тому що у певному сенсі це заміна тексту. Я вважаю, що під час наших перформансів публіка відчуває повний спектр емоцій – від страху до щастя, від збудження до спокою. Яке значення театру? Для мене це дуже важливе запитання. Я гадаю, що гарна ортодоксальна меса – це відмінна презентація театру. Тому що вона в собі містить музику, картинки та запах. Ці три компоненти – магія театру. А що стосується численних спецефектів, якщо вони не єдине, що ти показуєш, то я вважаю, що вони не вбивають самого поняття театру, його суті. Сон, який би я хотів побачити. Знаєте, через мільйони років на всій землі, щоб була свобода, щоб ми вільно жили на планеті, і гроші не були такими важливими, щоб не гроші змушували світ рухатись. Мені дуже цікаво тут, в Києві. Київ нагадує мені Пекін. Я був там у 2007-му, я провів там 2 чи 3 тижні. Пекін – абсолютна енергія капіталізму. Дуже-дуже-дуже давно це було. Колись я спіймав жабу, зробив хрест, повісив жабеня за ноги та сказав: «Будь ласка, якщо ти не будеш рухатись, я відпущу тебе». I will give you free
Але вона висіла, тому постійно рухалась. Я точно не пам'ятаю, як все скінчилось, але я її добре помордував, тому що вона рухалась. Я постійно згадую цю історію. Це було божевільно, але історія має продовження. Ми працювали над одним шоу у 1994-му. Це були імпровізації. Був один простий момент з актором, і я сказав йому: «Будь ласка, не рухайся». Але це була екстремальна та невротична персона. Він не зупинявся. Я почав боротися з ним, то раптом сказав собі: «Ти пам'ятаєш жабеня?» Я відпустив руки і сказав: «Не може бути, щоб дві ситуації були так схожі». Я хочу, щоб життя в 50, 60 чи 70 років дивувало мене, тому що я здивований бути в Києві, бачити тут життя. Здивований не як дитина, але це вразило мене дуже сильно.